Я Як і думав, обіцяли. як до нас завітала дівчина, яка разом з нами щодня протягом місяця бігала. І вона добігла до нашої студії. Добрий ранок. Доброго ранку. Бігала-бігала, добігалась. Олька, да. Як пройшов ранок? Чудово пройшов ранок. Ви вже бігали чи ні? Сьогодні, на жаль, не бігала, тому що дуже рано прокинулась. Але за цей місяць я помічаю, що я прокидаюся раніше, ніж там десь 2 місяці тому. Ну, в мене була така мета, щоб я чим раніше прокидаюсь, тим там я більш встигаю зробити. І я ніколи мені не вдавалось, тобто, прокидатися. Завжди прокидалася о 9-й, о 10-й. А яке місце спорт взагалі займає в вашому житті? Чи це ведучі вас мотивували нарешті зайнятися спортом? Так. А ви можете сюди сісти? Да, так, можу. Угу. Взагалі, спорт завжди був в моєму житті, але був біг. Саме біг. Я зі школи бігала і займалася легкою атлетикою. І потім, ну, не періодично, так дуже інколи навіть бігала. Потім це покидала. І потім побачили, де наш конкурс. А потім я взагалі-то почала бігати 1 січня. 1 січня? Так, неочікувано. Сніг, хуртовина. Не було тоді снігу, ви пам'ятаєте, як ну, в Новий рік? Зима у нас така була. Було дуже тепло, я вийшла на першу свою пробіжку, і я зрозуміла, що я буду в цьому році бігати якнайчастіше. А потім був сніг. І якнайчастіше якось воно закінчилося у цьому місці. Так, і я почала вже з березня. Як казав ваш попередній гість, вона казала, так, з березня починаєш задумуватись, що буде влітку з твоєю фігурою, з твоїм способом життя. Я слухаю Ольгу і розумію, що це не вона брала участь у вашому челенджі, це ви брали участь у її челенджі. Вона започаткувала цей челендж ще 1 січня. 1 січня. Але ні, я не бігала щоранку. Коли я побачила, що Слава оголосив цей марафон, що бігати кожен ранок, я подумала, а чому б ні? Я ніколи не втрачаю нагоди мотивуватись, кимось надихаюсь завжди якимись прикладами. І коли Слава так закинув цей пост, я думаю, треба спробувати, випробувати себе. І мені вдалося, і таке відчуття дивне, яке я ніколи. Саме? Ну, можна сказати, що я собою пишаюсь. Це дуже добре. Це ж дуже добре, насправді. А взагалі, чи складно було так, все ж таки, щодня, там, щоранку? Так? Не складно, але були дні, коли я прокидаюсь і думаю, наприклад, вчора. Я думаю, ну, скоро ж це все закінчиться. Взагалі, я вже так втомилась. І ніхто не дізнається все одно. Можна і не бігати. Нікому не повинна платити, як Слава і Діма. Так? 100 доларів, 200. Ну, так, я взагалі не уявляю, як це платити комусь за те. Ну, це дуже мотивує. А часто ви берете участь у челенджах? Насправді, так. Ну, наприклад, а, наприклад, у яких ще, окрім бігу? Є челендж 2 тижні без цукру. Це проводить Аніта Луценко. І я, наприклад, з сьогоднішнього дня він розпочався, 2 тижні без солодкого. Я за цей час навчилась пити каву без цукру. Тобто, ну, є такі нюанси, які змінюють все ж таки моє життя. І я помічаю, що на найкраще змінюють. Треба, ну, мені здається, якби у мене був такий челендж без цукру взагалі, то це, напевно, було б за день до того з'їсти якомога більше, накупити собі ось так і цілий день сидіти навколо цукерок, печива. І потім 2 тижні нормально воно так засвоюється. Це, до речі, дуже складно. Я захоплююсь просто вашою силою волі, витримкою, тому що я, наприклад, теж брала участь у такому челенджі, де 2 тижні треба було бути без цукру. Це було дуже важко. Ну, тобто, цілих 15 хвилин воно вийшло. Ні, я витримала, але це дійсно складно, тому що ритм життя, він не потребує уваги більше. Так, він не допомагає тобі, а навпаки, тобі дуже важко зосередитись і там не робити якихось речей. І тому ми пишаємося вами також, скажімо так. А скажіть, окрім спорту, чим взагалі займаєтесь? Я займаюся
журналістикою, зараз з командою видаємо журнал. Окрім цього, займаюся всілякими благодійними акціями, проєктами. Ну, тобто, це можна назвати громадською діяльністю, але я це не називаю так, тому що це просто як... Допомога людям? Ну, і людям, і тваринам, і просто це те, без чого я не можу жити, тому що я займаюся цим зі студентства. А яким, наприклад, зараз проєкт іде? Останній проєкт – це вчора був аукціон по врятуванню річки Либідь, наприклад. Ух ти! Розкажіть про це. Це проєкт, який заснували не громадські навдячі, просто люди, яким важко дивитись на цю річку. Я навіть не знала, що вона є. Я поїхала там, коли мені сказали, поїхала подивитись, а вона в занедбаному стані. Я взагалі думала, що це каналізація якась. Ну, так вона і є, в принципі, тому що там такий... дуже брудна. Да, брудна, занедбана територія, так, там живуть люди якісь там. І що, ви чистили її? Так, був суботник, там вивезли попередні там люди, які прибирали, вони залишили всі мішки під мостом, і нам довелося там прибирати, ще й вивезти це сміття. Ось, ну, тобто, різні проекти. Скажіть, от, ви займаєтесь благодійністю, займаєтеся спортом, займаєтесь там різними челенджами, працюєте багато. Де ви берете 25-й час? Ну, він постійно може... просто шукає. Ну, який у вас темп життя такий великий, так? Який може графік, якісь поради, як себе організувати, крім того, що кожного дня займатися спортом? Є, може, якісь такі прикметні якісь лайфхаки, тому що, дивлячись на вас, не можна сказати, що ви там, скажімо, багато всього робите, але у вас дійсно багато справ. Як себе організувати? Ну, на це питання я шукала відповідь також. І саме тому я прийшла до того, що я прокидаюсь, наприклад, сьогодні там о 7-й, о 6-й, ну, намагаюся о 6-й, да, раніше. І ваш челендж допоміг в цьому, тому що я завжди, наприклад, там бігала ввечері. Я завжди навіть інколи так затримувалась там десь там у справах, ще прибігала і о 10-й бігала, або об 11-й. Я знаю, що це неправильно, це навпаки шкодить здоров'ю і перед сном не треба займатися спортом. Але треба ж було якось себе там підтримувати, і взагалі біг це як така медитація. Тобто, коли я бігаю, я взагалі не про що не думаю. І мені так легше позбавлятися яких там стресу якогось. І стресу, так, і думок негативних. І тому, коли Слава запустив цей челендж, я думаю, що це також нагода привчити себе прокидатись раніше, щоб було більше часу на якісь справи для себе, перш за все. Тому що я зрозуміла, що за всім хаосом мені не вистачає на якісь там глибинні речі. Ну, на ту ж саму медитацію, або там, я не знаю, на всілякі там афірмації, тому подібне. І я знайшла цей час саме зранку. Також допомогла книга «Магія ранку». В тебе більше з'являється енергії, більше сил. Хоча більшість людей думає, що якщо я буду займатися якимось спортом, я буду дуже втомлений, дуже такий в'ялий. Дуже такий, Такий. Ви знаєте, Ольга, в мене є пропозиція, тому що в нас є теж новий челендж, який називається «Знайти новий диван у студію». Тому, якщо ви зі своєю силою волі можете приєднатися, приєднуйтесь. Нам потрібен новий диван. Чого ми не запропонували пані Тетяні? До цього була гостя. Може, добре, це новий челендж всім гостям пропонувати, щоб вони нам знайшли диван. До речі, прикольно. Я вперше про це чую. Те, що ми шукаємо диван? Ні, те, що ми шукаємо диван, це так. А те, що ви якийсь певний челендж запускаєте, я за усі. Насправді, у нас, звісно, стартує новий челендж, він трошки по-іншому називається. Ми будемо 30 днів готуватися до пробігу, 7 кілометрів ми будемо біжати команду від нашого каналу. Ми також, скажімо так, може, будемо також викладати в Інстаграм, ми ще не радились стосовно цього. Але якось... Але Слава все вирішив. Але якось ми вам будемо доповідати, що ми там робимо, як ми готуємось, і
Через місяць будемо бігати, будемо тренуватись. Я подумаю, що це забагато челенджів. Ольга, ми вам дуже дякуємо, тому що ви нас знову ж таки мотивували і приєднуйтесь до наших нових челенджів, не тільки про диван. Але маєте на увазі. А зараз у нас короткий челендж для всіх глядачів і для нас. Ми трішечки потанцюємо, тому кліп.